Ніби наврочили, збірна України втратила ще одного футболіста перед відбірними поєдинками на чемпіонат світу з Молдовою та Чорногорією. У завтрашньому матчі в Кишиневі синьо-жовтим не допоможе Коноплянка. Півзахисник зазнав травми на тренуванні. Нині лікарі збірної роблять усе можливе для того, щоб Євген відновився до зустрічі проти чорногорців. Тим часом тренерський штаб уже викликав до лав головної команди Артема Мілевського та Євгена Селезньова, які приєднались до своїх колег напередодні.